ефірі новини. Вітаю вас сьогодні у випуску. Трьом із 8 учасників сутичок під Жмеринською мерією Вінницький апеляційний суд змінив міру запобіжного заходу. Через грип та ГРВІ 14 шкіл Вінниччини закрито на карантин. Заручники окупації – 20 історій кримських татар-переселенців у світлинах. Півсотні працівників Вінницького адміністративного суду на роботі заспівали гімн України. І знову втрати на передовій. Сьогодні зранку о 9:30 в районі села Пєсок на Донеччині при евакуації з поля бою загинув старший солдат Андрій Ведишин 1985 року народження. Служив боєць у 131-му окремому розвідувальному батальйоні сухопутних військ Збройних сил України. Був призваний на військову службу за контрактом у 2017 року. У травні 2017 року про це Суспільному розповіла волонтерка Юля Вочер. Загиблий мешканець у селі Кинище Тульчинського району. У нього залишилась мати, брат та 8-річна донька. Попереднє поховання бійця планується 12 березня. Тримання під вартою з можливістю внесення застави у 160 тисяч. Таку ухвалу виніс Вінницький апеляційний суд для учасника сутичок біля Жмеринської мерії Дмитра Шаповала. Міру запобіжного заходу з цілодобового на нічний арешт змінили ще двом неповнолітнім – Вадиму Слободянюку та Денису Тарасюку. Для решти п'ятьох затриманих рішення суду не змінилося. Зокрема, під вартою залишається і голова громадського об'єднання «Едельвейс» Роман Костишин. Його адвокат клопотав відпустити підзахисного на особисті поруки депутата обласної ради 7-го скликання Володимира Барцьося. Я зобов'язуюсь явитися на судові засідання. Також я є студентом денного навчального медичного інституту. І зараз у нас якраз пишеться повна робота, яку потрібно закінчити, адже я навчаюся студійно і є гарні відгуки та оцінка. Нагадаю, запобіжний захід 22 підозрюваним у порушенні громадського порядку під час сесії Жмеринської міськради обрали 29 лютого у Вінницькому міському суді. На закритих засіданнях шістьом особам, серед яких неповнолітній та керівник обласного осередку нас дружин Андрій Вербецький, відправили під домашній арешт. 13-тьох залишили під вартою на 60 діб. Карантин до кінця тижня через грип та гострі респіраторні вірусні інфекції запроваджено у 14 школах Вінниччини. Про це Суспільному розповів директор Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Володимир Буняк. Також з метою недопущення поширення гострих респіраторних захворювань серед дітей призупинено проведення масових заходів в освітніх закладах. 50 працівників Вінницького окружного адміністративного суду виконали гімн України. Захід провели до 155-ї річниці публічного виконання національного символу. За словами консультантки суду Діани Денисової, гімн співали без професійної допомоги. Як це відбувалося, бачила Юля Вознюк. Вінницький окружний адмінсуд. Тут сьогодні працівники заспівають гімн України. Нині триває підготовка. За словами консультантки Діани Денисової, співати тренувалися протягом тижня без професійної допомоги. Збиралися разом на репетиції, виконували їх щоденно, по там декілька разів. Це в нас помічники суддів, керівний склад, начальники відділів, секретарі судових засідань, консультанти суду, секретарі суду. Державний гімн України є на рівні з державним прапором та державним гербом, нашим символом держави. І чомусь постійно прапор України та герб України визначають, визначаються свята, а про державний гімн забувають постійно. Тому ми вирішили започаткувати таку традицію і виконати всім разом гімн України. Віталій Фурман, окрім тренувань у приміщенні суду, репетирував і вдома. Каже, до сьогодні співав переважно в караоке. Намагаюся майже завжди десь підтримати колектив українською піснею, та чи взагалі загалом піснею, тому що вважаю це прекрасна можливість відпочити, трішки взагалі відійти від буденних справ. Перед тим, як зазвучить «Ще не вмерла Україна», керівник апарату суду Сергій Климчук розповідає історію його першого публічного виконання. Нагадаю, що ще 10 березня 1865 року вперше він був виконаний в місті Перемиші. Всі ви знаєте, що це відомий твір українського композитора Михайла Вербицького на слова Павла Чубинського.
В Україні ж офіційно слова тексту гімну України були затверджені законом України ще 6 березня 2003 року. У вишиванках 50 працівників суду під музичний супровід у три голоси співають гімн. І покажемо, що ми браття козацького роду. За словами працівниці суду Аліни Поліщук, у такий спосіб гімн виконують вперше. Сьогодні не співаємо, ми серйозно і відповідально відносимося до роботи. Український гімн працівники окружного адмінсуду виконали до 155-ї річниці з дня першого публічного виконання. Втім, планують зробити це традицією установи та передати естафету іншим закладам судочинства. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. Заручники окупації виставку під такою назвою відкрили в молодіжному центрі «Квадрат». Це 20 історій родин кримських татар у світлинах. Вони розповідають про те, як змінилося їхнє життя після окупації Криму. Проєкт зініціювала громадська організація «Кримсько-татарський ресурсний центр». Її представниця Зарема Барієва говорить, у такий спосіб хочуть привернути увагу до проблем вимушених переселенців. Іса Акаєв – переселенець з Криму. До лютого 2014-го жив у Сімферополі. Після окупації півострова переїхав до Вінниці. Розповідає, аби швидше повернутися додому, 6 років тому пішов служити на Схід. Іса – один з учасників фотовиставки «Заручники окупації». Крим – частина України. Ми – частина українського народу. Я хочу це всім розповісти. Нашим дітям треба показувати позитивні приклади поваги та любові до батьківщини. Показувати їм, що таке патріотизм, що таке наша земля, наша культура. Всьому цьому ми повинні навчити наших дітей. Вінниця стала другим містом після Києва, в якому презентували фотовиставку, розповідає кураторка проєкту Зарема Барієва. Каже, експозицію зініціювала громадська організація «Кримсько-татарський ресурсний центр» за підтримки Фонду сприяння демократії посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. На полотнах фото 20 родин кримських татар, 10 з яких залишилися в окупованому Криму. Інші переїхали на материкову частину України. Їхні життєві історії написані двома мовами – українською та англійською. Ми хочемо, щоб люди мали можливість дізнатися, що насправді відбувається в окупованому Криму, яким репресіям піддаються родини, які там проживають, і чому велика кількість людей, а за офіційними даними, це 44 тисячі переселенців були вимушені виїхати з окупованого Криму. Зарема Барієва додає, над проєктом працювали протягом 8 місяців. Окрім світлин, створили альбом з одноіменною назвою. Цей альбом має таку філософію. Життя до – це білий аркуш і чорний аркуш, на якому лише дата окупації Криму – 20 лютого 2014 року. Тут можна побачити історії родин, життя яких кардинально змінилося після окупації Криму. У Вінницькому центрі «Квадрат» виставка триватиме до 15 березня. Потім її презентують у Львові, а 24 березня експозицію відкриють у Дніпрі, розповідає Зарема Барієва. Наталя Колодієва, Дивна Омчак, новини на Суспільному, Вінниця. І наразі це вся інформація. Дякую, що залишаєтесь з нами. На все добре і до зустрічі в ефірі.